Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про те, як змінились умови ведення бізнесу під час війни. Чому тільки п'ята частина компанії Дніпропетровщини працює в повному обсязі. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії керівниця Дніпровського офісу Європейської бізнес-асоціації Катерина Присяжнюк. Вітаю вас. Пані Катерино, отже, як бізнес оцінив роботу з місцевою владою в Дніпропетровському регіоні? Знаємо, що ви проводили відповідне дослідження. Так, проводили, і це вже наше традиційне дослідження. Я рада сьогодні ділитися його результатами з вами і з глядачами. По-перше, хотіла б сказати, що цього року бізнес оцінив інтегральний показник умов ведення бізнесу в нашому регіоні склав 2,2 бали. Це трошки гірше, ніж минулого року, але, можливо, це і не дивно, бо ми проводили, по-перше, це дослідження в липні, коли були тотальні блекаути. По-друге, з початку цього року додалися нові виклики, бізнес стикався з блокуванням на кордонах, потім паралельно дуже довго очікували на удосконалення процедури мобілізації, бронювання. Було дуже багато проєктів, документів, бізнес долучався до їх обговорення, надавав свої пропозиції. І от нарешті там вже з початку серпня задіяли і електронна процедура, і таке інше. От, все ж таки цей показник все ще, ну, очевидно, менший, ніж в довоєнний час. Але така цікава тенденція, хоча вона, мабуть, і очевидна, що в цьому році традиційно ми проводимо ще в інших регіонах України це дослідження, тож традиційно Львів, Львівщина на першому місці, але далі завжди був або Харків, або Одеса. В цьому році Дніпро на другому місці, і очевидно, що в Одесі попередньо з минулим роком дуже погіршилася ситуація. Ну, так само, як і в Харкові, ми це розуміємо з об'єктивних причин. А якщо говорити про взаємодію з місцевими органами влади, то також традиційно наші компанії задоволені роботою більшості з них. Ми дуже активно продовжуємо комунікувати з регіональним управлінням податкової служби, з обласною військовою адміністрацією. Ми мали багато звернень, насправді, щодо, там, якщо говорити про податкову сферу, щодо визнання там ризиковості контрагентів і підприємств. Часом нам потрібні були зустрічі з податковим органом для того, щоб з'ясувати, що не так, що можна удосконалити і як подолати ці бар'єри, вийти з ризикових підприємств. Звісно, що щодо процедури мобілізації, бронювання, компанії просили роз'яснення, багато роз'яснень від Міноборони, і ми активно до них зверталися і проводили зустрічі. І так само там в цьому році вже ми маємо послаблення валютних обмежень, але все ж таки там залишаються питання, з якими також компанії звертаються. І тут така тенденція, що, мабуть, зараз питання, вони більше, які турбують компанії, вони більш такі загальнонаціональні, тому, можливо, ми більше звертаємося саме до центральних органів влади, але якщо говорити про місцеві, то так само маємо налагоджену взаємодію, і у разі чого, якщо нам потрібні роз'яснення, то ми з ними працюємо. І окремо хотіла б ще зазначити про те, що ще наприкінці минулого року ми на запит, знову ж таки, компанії з нашого регіону, з Харківського, з Одеського, Херсонського та Миколаївського. Ну, очевидно, що наші регіони найбільш постраждалі, і ми формували такий цілий пакет пропозицій до органів влади, в тому числі і місцевих, як можна спростити умови бізнесу, ведення бізнесу в цих містах, регіонах. У нас, можливо, це не Дніпро, але ми розуміємо, Нікополь, Кривий Ріг – це прифронтові, дуже прифронтові зони. Так.
І вже в цьому році хочеться сказати, що ми маємо успіх, бо багато органів влади, міністерств, зокрема, які розробляють там свої плани відновлення, вони прийняли ці пропозиції. Тож ми сподіваємося, ми бачимо, що компанії чують, а в Харкові взагалі, наприклад, спростили там на місцевому рівні податки. Тому це вважаємо за успіх і продовжуємо працювати. Ну, це те, що з чим стикається. Пані Катерино, ви говорите, Дніпро на другому місці. Чи було таке, що Дніпро був на першому місці? Колись? На жаль, ні. Ще не було. Це найвище на сьогодні, так? На сьогодні так, але я думаю, що, на жаль, це через об'єктивні причини, через ситуацію в інших регіонах. Але я думаю, що у післявоєнному відновленні ми будемо спрямувати. А от які, зокрема, фактори найбільш негативно впливають на ведення бізнесу у нашому регіоні, а також, якщо маєте позитивний досвід компанії, чи можете поділитись такими результатами досліджень? Насправді, ми питали, дійсно, що негативно впливає. Знову ж таки, повернемося до процедури мобілізації бронювання, на які очікували дуже компанії. І там, можливо, ось цей там перехідний період, коли ще не знали, як воно буде, знову ж таки. Розуміння не було, тому цей параметр вийшов на перший план. От, звісно, що для нашого регіону, як для промислового, дуже критичні відключення електроенергії. І ми говорили про те, що не всі компанії зараз працюють наповну. Очевидно, що через саме ці причини падає і виробництво. Але я б сказала, що наш бізнес, нашого регіону, він так дуже оптимістично налаштований. Маю змогу спостерігати за різними настроями. Стійко тримається 100%. Знову ж таки, брак кваліфікованих кадрів, ця тенденція зараз є характерною для всієї України. Також пов'язано частково там з бронюванням, це те, що бізнес потребує відкриття нових ринків, нові ринки, це зараз тільки там за кордон Європа, і коли вони потребують виїзду там для участі у різних виставках, то важливо, щоб представники там, окрім керівників, ще й могли змогу виїжджати, а з цим іноді виникають проблеми, бо ми розуміємо, через що. Це такого з основного. З позитиву те, що ми бачимо, що в наш регіон більше релокувалося компаній, ніж виїхало. І навіть 10% компаній наших членських говорять про те, що вони вже повернулися. Ну і більша частина навіть про те, що у них такої потреби не було. Звісно, що позитивно оцінюють те, що у нас немає активних бойових дій. І сподіваємося, що ця ситуація так і залишиться, бо на тлі там останніх новин є різні думки. Також говорять позитивно про те, що перше, релоковані компанії, з одного боку, вони створюють конкуренцію, можуть створювати, і це також може позитивно впливати на розвиток наших бізнесів. А з іншого боку, це нові партнери, нові контрагенти для нашого бізнесу. Ну і відповідно, внутрішньо переміщені особи, які приїжджають сюди працювати, залишаються жити, вони створюють попит, як там і робочі місця, так і створюють попит на житло, на те, щоб тут розбудовувалось, щось будувалося нове, тому це також позитивно впливає. І також ще компанії, що немало важливо, відзначають, що вони мають змогу брати участь там у бюджетних контрактах щодо там відновлення України. І от це прямо, мабуть, пункт, який здивував мене тим, що воно вже є, і про це говорять, і оцінюють це позитивно. Дякую. До речі, пані Катерино, ви зазначили, що один із викликів – це дійсно є ті, що пов'язані з мобілізацією, бронюванням працівників, і вони найбільше впливають на роботу бізнесу. От чи підтримують ваші компанії економічне бронювання?
Так, варто сказати, що в цілому так. Насправді в комітетах Верховної Ради розглядалося і в уряді нашому розглядалося декілька концепцій цього економічного бронювання. Всі вони там отримували від бізнесу свої коментарі, пропозиції і бачення. От, але в цілому можна сказати так, це і загальнонаціональна тенденція, і от наші компанії під час дослідження, що більша частина їх говорить, що вони це підтримують. Тому що бізнесу важливо бронювати критичних працівників. На сьогодні 90% наших компаній говорять про те, що у них є співробітники, які мобілізовані до лав Збройних сил. Тому для забезпечення подальшої стабільної роботи підприємства це дійсно важливо. Дякую. Давайте трошки поглянемо на екран і проаналізуємо вашу інфографіку, що ми на ній бачимо, щоб зрозуміли, що це не лише цифри, а це велике значення має. Так, так. Ну, як я зазначила, 2,2 бали з 5 можливих. Тобто, колись це було там близько 3, зараз як є. Хочу сказати, що в цьому, от, якщо говорити про те, як оцінювали легкість ведення бізнесу, то от 70% говорять про те, що складно, і лише 5% говорять, що дуже складно. В минулому році говорили, що дуже складно більша частина, ніж 5%. Тобто, ну, можна сказати, що трошки пристосувалися, складно. От, але навіть так, немає там зовсім позитивних оцінок, що легко, бо і такий пункт був, ну, задовільно для 25%. І, як ми говорили, що компанії все ж таки працюють з певними обмеженнями, про це яскраво свідчить статистика, 80% працюють з обмеженнями. Традиційно ми запитували також про втрати за час воєнного стану в мільйонах доларів. І, ну, от більше... Понад 1 мільйон доларів до 10, так, 45%, майже половина бізнесу втратила такі. Так, так, і от понад 10 мільйонів, я думаю, що 25% це так, також це така яскрава показник. Цифра. От окремо хочеться зазначити, от що потрібно для стабілізації умов роботи бізнесу. В принципі, тут такі очевидні, і цей рейтинг, мабуть, із року в рік очолюють одні й ті самі пункти, за виключенням того, що, знову ж таки, ефективна та прозора процедура бронювання. Я б навіть сказала, що її удосконалення, бо коли з'явилася можливість бронювати працівників саме через портал «Дія», то там перші години роботи ми почали отримувати від компанії такі позитивні відгуки, що от нарешті нам вдалося там буквально за 10 секунд, і, ну, це дійсно прям такий досягненням був прорив. Бажали, так. Да. Разом з тим там буквально на наступний день почали помічати, де ще є там шляхи, як це можна удосконалити, бо там є свої нюанси, там потрібно узгодити списки з різними відомствами, але все ж таки, знову ж таки, пропозиції відправлені, це в процесі. Ну, відновлення та збереження інфраструктури також такий очевидний пункт, який був і в до повномасштабного вторгнення. Говорили про те, що хочеться її удосконалювати зараз, відновлювати на першому плані. Ну і прозорість законодавства та однакові правила гри – це те, що, ну, білий бізнес говорить про те, що важливо грати по-чесному, так, і ми хочемо, виступаємо за те, щоб був тіньова сторона економіки і переходила на світлу сторону, і для цього потрібно також щось робити. Хочеться меншого навантаження на фонд оплати праці або хоча б на його збільшення, от, але в принципі, це рухається в наших умовах достатньо ефективно. І, звісно, що ми запитували, було дуже цікаво, як оцінюють керівники компаній, коли ж закінчиться війна. Ну, 35% говорять, вірять в те, що так, у 2025 році це вже можливо. Ну, дійсно тішить такий показник, і хочеться дійсно вірити. Сподіваємось, що все так і буде. Дякуємо вам за таке дослідження. Такі показники важливо знати. От, зокрема, ви зупинились на пункті, що потрібно для стабілізації
стабілізації умов роботи бізнесу, можливо, маєте якісь приклади, от пропозиції від саме бізнесу, от що саме вони, як вони бачать це, як це зробити, з чого почати, можливо, щоб змінити оці пункти? Мабуть, не буду дуже цікавою, але, мабуть, з податків. Так. Бо і насправді от на початку серпня обговорювався також законопроект щодо підвищення податків різних типів, видів. І ми в асоціації мали зустріч із профільним комітетом Верховної Ради, із Міністерством фінансів, бо цей законопроект вийшов дуже швидко, і він мав бути там голосуватися вже от наприкінці серпня, зараз він відкладений, але тим не менш він викликав багато питань, от, і бізнес був готовий долучатися до того, щоб його удосконалювати, тобто ніхто не відмовляється, але ж, знову ж таки, вихід з тіні важливий, ми готові платити, але якщо ми будемо розуміти ось ці однакові правила гри для всіх. Тому тут варто просто сказати, що бізнес готовий співпрацювати, він повністю розуміє там всю критичну ситуацію про нашу економіку, про взагалі нашу державу. Тому тут важлива співпраця і те, щоб бізнес чув. І розуміння з обох боків. Дякую. Так. Пані Катерино, от на що слід звернути особливу увагу в процесі відбудови регіону після війни або навіть під час війни? І з чим може бізнес починати працювати вже зараз? Я думаю, що бізнес дуже довго очікував і дочекався процедури страхування воєнних ризиків. Можливо, вона там ще на перших етапах не так швидко рухається, але дійсно це те, що важливо для компаній, і ми... Тут думка бізнесу сходиться, от як щодо в нашому регіональному опитуванні, да, компанії, які тут працюють, так і в загальнонаціональному, то бізнес на це дуже довго очікував і хоче розуміння далі, бо це, знову ж таки, він готовий працювати, але мають бути умови, якісь гарантії. Ми розуміємо, що там гарантій таких особливих не може бути, але страхування все ж таки є якимось таким чинником. Важливим, так. Які, за вашими спостереженнями, дослідженнями, плани мають компанії до кінця поточного року і що наразі для них вважається в пріоритеті? Я б хотіла сказати, що також бізнес гарно оцінює, що процеси діджиталізуються в нашій країні, і так само кожна компанія у себе продовжує ці процеси. Наші компанії, і зараз дуже ми вже багато говоримо про необхідність і адаптації ветеранів до робочих умов, їх повернення, їх адаптацію. Навіть в наш є пілотний регіональний проєкт, який є тільки в нашій області, Титани.UA. Так, ми в Європейській бізнес-асоціації відкрили робочу групу з питань ветеранської політики. Я думаю точно, що бізнес потребуватиме додаткових коштів для того, щоб створювати інклюзивні робочі місця. І я хочу сказати, що, звісно, вони всі є в пошуках додаткових там грантових, можливо, коштів. І з початку року ми як представники асоціації, спілкувалися вже з багатьма різними міжнародними організаціями, які планують на цей рік, там на наступні роки проекти, і вони зараз виявляють потреби, що бізнесу варто на що звернути увагу, на що виділяти кошти. От тому ми думаємо, що така от синергія, таке спілкування має принести нам гарний результат. Так, всі віримо в це, так і буде. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про те, як змінились умови ведення бізнесу під час війни, чому тільки п'ята частина компанії Дніпропетровщини працює в повному обсязі. В гостях нашої студії була керівниця Дніпровського офісу Європейської бізнес-асоціації Катерина Присяжнюк. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі!